Ми прочитаємо Слово Боже, і ми кожного разу читаємо на хліболамання 11 розділ першого послання до Коринтян з 23 по 26 вірші. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу. Взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Ми часто читаємо ці слова, не просто часто, ми кожного разу їх читаємо на спомин страждань і смерті Ісуса Христа. І ми знаємо, по-перше, чому цей день особливий. Знаємо, що в першу неділю кожного місяця буде прочитане це місце. Ми знаємо друге, ми знаємо, що в першу неділю кожного місяця у нас спомин страждань і смерті Ісуса Христа. Виконання найбільшої, найважливішої заповіді. Не просто автоматично, а сердечно, глибоко. Перевіримо себе, наскільки це для нас є найбільша заповідь. Третє, ми знаємо, що сьогодні будуть особливі знаки, і вони є хліб і вино. Ні разу ще не було так, щоб ми, згадуючи смерть і страждання Ісуса Христа, не було хліба і вина. Завжди є хліб і вино, обов'язково, і ці знаки нагадують нам про тіло Ісуса Христа, яке пройшло величезні страждання, як хліб сам проходить великий процес, щоб бути на столі, величезний процес труднощів і страждань, так і тіло Ісуса Христа, і кров Ісуса Христа, це вино. По-четверте, ми знаємо, як все буде відбуватися. Будуть проповіді про страждання Ісуса Христа, буде хор співати про страждання, будуть вірші про Голгофу і про муки. Все це повторюється із року в рік. Але я хочу зауважити, брати і сестри, ніколи ми не можемо звикнути, що це так просто має бути. Ніколи. Може відбутися те, що за цими символами ми можемо втратити глибокий духовний зміст цієї заповіді. Ми можемо приймати спомин страждань Ісуса Христа і забути, що ці знаки говорять щось особливе. Духовний смисл всього цього щось особливе. Тому не можемо просто приймати по традиції заповідь, по інерції або за звичаєм. Це може бути, але це не може бути у нашому християнському житті. Спомин не може стати традицією, він не може стати за звичаєм. І ось тоді в чому ж суть і головна ціль спомину? І я зрозумів, що ціль спомину страждань і смерті Ісуса Христа – це велике духовне таїнство. Це таїнство. Не тому, що Ісус Христос сказав, що ось той чоловік, який буде нести глек води, він вас заведе в таємну кімнату. Не тому таїнство. Тоді були переслідування на учнів Ісуса Христа. Їх також хотіли знищити, як і Ісуса Христа, щоб далі не поширювалося вчення про спасіння. Ми знаємо таїнство, яке згідно Біблії, це таїнство хрещення по вірі. Це таїнство. І Слово Господнє нам говорить, що таїнство хрещення має відбуватися тільки духовно народжених людей. Це є смерть для гріха і воскресіння до нового життя. І про це говорить апостол Павло до римлянам в 6 розділі. І він каже так: «Ми вже вмерли для гріха, як же будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що всі, хто хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Тож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих,
славою Отця, так і ми стали ходити в оновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою воскресіння Його. Велике таїнство в хрещенні, брати і сестри, велике таїнство. І це не розуміють люди цього світу, тому що Христос говорить, апостол Павло говорить про особливі духовні речі. Померти для гріха, воскреснути до нового життя. Це знають тільки ті, які народилися від Бога, які народились згори. Ми знаємо третє таїнство, таїнство церкви Господа Ісуса Христа. І апостол Павло говорить про це таїнство. 32 вірш Ефесянам 5, можемо 31 прочитати і 32. «Покине тому чоловік батька й матір, пристане до дружини своєї, і будуть обоє одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву». Я говорю про Христа та про церкву. Хто може зрозуміти з невіруючих це таїнство? Це таїнство розуміють діти Божі. Це таїнство розуміють ті, які вірять в Господа Ісуса Христа. В Старому Заповіті є такий приклад. Ходив Єнох перед Богом, і його що? Не стало. Церква Христова, вона на землі, але одного дня її не стане. Це таїнство. Таїнство в чому церкви? Таїнство в тому, що церква, вона є видима і невидима. Видима церква – це всі, хто в списку церковному. Невидима – це ті, які сьогодні готові бути взяті на небо, коли Господь прийде сьогодні, в час дня, в два часа дня, ми не знаємо. Невидима церква – це ті, які готові, які залишили гріх, які живуть святим життям, в яких сьогодні особливий день згадати його муки і страждання. Це таїнство чи ні? Це велика тайна. Це велика таємниця. Ми сьогодні говоримо про таємницю, про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Має глибокий духовний зміст для нас. Ось в чому таїнство. Це таїнство не тому, що коли ми звершуємо спомин страждань і смерті, ми знаємо, що не відбувається ніяка містична дія. Нічого містичного немає. Все набагато проще. Люди хочуть ускладнювати, хочуть додати якоїсь філософії в це. Але це ніякої містичної дії. Друге, хліб не перетворюється у тіло Ісуса Христа, і вино не перетворюється у кров, як дехто говорить. Таїнство причастя в тому, що відбувається переміна у наших серцях. Ось в чому таїнство. В кожному народженому згори серці іде велика духовна робота до хліболамання і під час хліболамання. Перше, це нас зближує. Ми просимо прощення. Ми не хочемо залишатися в тому стані, коли гріх розділяє нас один з одним, з Богом. Ми просимо прощення, ми постимося, ми каємося, ми відвертаємося від гріха, ми залишаємо всілякий гріх, і наша душа бажає святості. Це так чи ні? Якщо так, то слава Богу. То слава Богу. Таїнство причастя працює таким ось методом. Таїнство причастя працює через Слово Боже в особливих віршах, які ми читаємо в Біблії. Наприклад, 1 Івана 1:7. «Коли ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». Ми розуміємо це слово. В чому таїнство? Воно в тому, що ми вірно хочемо виконати це слово. Вірно. А коли ми вірно виконуємо, і це слово має вплив, і в нас є переміна, тоді ми розуміємо це таїнство. Тоді тільки кров Христа очищає нас від усякого гріха. А коли ми не перебуваємо у світлі, коли ходимо в темряві, коли наше життя не відрізняється від людей цього світу, тоді нічого не дасть участь у заповіді Господній. Навпаки, принесе ще більше труднощів. Бог карає нас.
Тоді і спільності один з одним не маємо, і коли спільності немає, цей ком наростає все більше і більше, і ми не знаходимо спокою, в нас немає миру в серці, в домах, в сім'ях, з рідними, на роботі. Може, навіть когось ненавидимо, і в нас є такі недобрі думки один до одного. Не дай Бог, не дай Бог, така участь в заповіді Господній нічого не дасть. Не дай, Господи, так жити. Бог все знає, Він все бачить, тому сили духовної не маємо, і на служіння немає бажання ходити. Таїнство причастя дає нам сили на освячення. Бо ми готуємось, ми постимось, ми віддаляємося від гріха, і у нас йде переоцінка цінностей. А якщо ми байдужі до себе і до відносин один з одним, з ближніми, до свого служіння, мені байдуже, що там в церкві, тоді це проблема. Тоді це глибока духовна проблема того віруючого, який ось не розуміє цієї істини. Хліболамання стало уже традицією, тому що прийшов перша неділя місяця. Хай Господь нам допоможе розібратись перш за все в собі, і щоб Господь дав зрозуміти ось це таїнство. Бог знає про нас все. Він хоче з нами говорити, Він хоче нас наставити на істину, Він хоче, щоб ми зрозуміли, що в нашому серці і як ми готуємося до цього дня. Друга важлива ціль спомину страждань і смерті. Ми знаємо, що це означає ця заповідь. 24-й вірш ми прочитали. Це робіть на спомин про мене. Заповідь Ісуса Христа – це спомин, це згадка, щоб ми ніколи не забули, ми прочитали, Петро записав, щоб ми знали, що не сріблом і золотом ми куплені, але дорогоцінною кров'ю Христа. Все це зробив Він за нас і для нас. Ніколи не забути. Бог знає, що ми здатні забувати. І нам потрібно нагадування. Як добре, коли в сім'ї один одному нагадуємо, правда? Тому що вроді поговорили, а на протязі дня забули. І по телефону можемо один одному щось нагадати. Ми в церкві нагадуємо один одному, що потрібно читати, що потрібно молитись, що потрібно не пропускати зібрань. Нам потрібно це нагадувати, брати і сестри? Нам потрібно, бо ми забуваємо, ми охолоджуємося. Але ніхто більше нас так не знає, як Бог. Бог нас знає найкраще. І Він знав колись свій народ ізраїльський. І Він своєму народу завжди хотів нагадувати. Я тільки один випадок хочу зачитати. Коли вони переходили, вийшли із рабства єгипетського, і Бог дуже хотів, щоб вони не забули, де вони були. Якби вони залишились у рабстві, що було б з ними? Вони всі загинули. Не існувало більше нації такої і такого народу. Якби нас Бог не вивів, брати і сестри, з гріховного рабства, нас би вже давно не було теж. Гріх розправляється з людиною. Тому Господь каже в 4 розділі Ісуса Навіна, Він каже, візьміть собі з народу 12 мужів по одному мужові з племені і накажіть їм, говорячи, винесіть звідти середини Йордану з місця, де міцно стояли ноги священників, 12 каменів і перенесіть їх з собою і покладіть їх на ночліг, що в ньому будете ночувати цієї ночі. І покликав Ісус тих 12 мужів, що настановив із Ізраїльових синів по одному мужеві з племені. Та й сказав Ісус, підіть перед ковчегом Господа Бога вашого до середини Йордану і підійміть собі кожен на плече своє одного каменя за числом племен Ізраїлевих синів, щоб то було знаком між вами, коли завтра запитають ваші сини, говорячи, що це у вас за каміння, то скажете їм, що була відділена йорданська вода перед ковчегом Господнього заповіту, коли він переходив у Йордані, була відділена йорданська вода, і будуть ті каміння за пам'ятку для Ізраїлевих синів аж навіки. Ось так Господь хотів, щоб народ Божий не забув, яке чудо зробив Бог у їхньому житті.
Сьомий вірш. І будуть ті камені за пам'ятку для Ізраїлевих синів аж навіки. Господь використовував різні дії для свого народу, щоб не забули вони. Вони не поклонялись цим камінням. Ці каміння не були істуканами, ідолами. Але ці каміння вони поклали на тому місці, де вони кожного разу приходили, щоб вони бачили і пам'ятали. Ми знаємо, що в кожній країні люди хочуть вшанувати своїх героїв. Вони ставлять їм пам'ятники, бюсти, вішають портрети, називають їх імена, площі, вулиці їхніми іменами, бульвари. Для чого? Щоб їх вшанувати, щоб їх пам'ятати, щоб їх не забути. Але коли приходить інша влада, що роблять з цими найменуваннями, назвами і бюстами, і пам'ятниками? Ми очевидці. Їх викидають, їх знищують і ставлять своє. Приходить наступне покоління, викидає те. Знаєте, просто дивися, люди ось так живуть. Вони вроді хочуть вшанувати, але, оказується, не те шанують, що потрібно. Потрібно шанувати Господа. Це єдиний той пам'ятник у нашому житті, який ми маємо ніколи не забути. В Новому Заповіті Ісус Христос робить ось таким подібним чином, щоб Його найбільший подвиг на Голгофі люди ніколи не забули. Він залишив заповідь і сказав, це робіть на спомин про мене. Ці знаки, вони на землі, вони будуть на небі, ми будемо вшановувати, ми будемо згадувати, ми будемо дякувати те, що зробив Ісус Христос. Ще важливо знати, брати і сестри, коли починається причастя? Коли починається причастя? Сьогодні чи вчора? Причастя починається з того моменту, коли ми поклали в своє серце, що я хочу, я буду брати участь, і я до цього готовлюсь. Уже починається причастя. Не тоді, коли ось закінчиться ще друга проповідь, і ми почнемо. Якщо ви до цього не думали, то таке причастя нічого доброго не принесе. Акт причастя починається, коли ми прийняли рішення в своєму серці, щоб брати участь у його заповіді, щоб готуватись, щоб молитись, щоб поститись, щоб навести порядок в своєму житті, один з одним, з Богом. І це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб не брати участь по традиції або якимось холодним серцем, не пам'ятаючи про Ісуса Христа вчора і третього дня. Хай Господь нас благословить, щоб ми пам'ятали. Апостол Павло сказав, що це робіть на спомин про мене. 26-й вірш, ми прочитали, 11-й розділ, і він говорить, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Апостол Павло говорить про саму цінну доктрину хліболамання. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Цим самим ми говоримо, що немає нічого ціннішого у нашому житті, ніж достойно участвувати в заповіді Господній. Бо саме головне в спасінні, пам'ятати, це заступницька жертва Ісуса Христа. Він за нас заступився, Він взяв на себе наші гріхи і помер за наші гріхи, Він за нас заступився, заступницька жертва. Смерть Ісуса Христа за кожного із нас. Через причастя ми звіщаємо смерть Христа, маємо звіщати не тільки через участь в заповіді Господній, але й словами, і своїм життям. І це нас надихає до любові до нашого Спасителя, це нас надихає до подяки за наше спасіння, це надихає нас до святого побожного життя, і правильне причастя дає нам благословіння, силу і віру, і ми знову далі можемо рухатися. Тому що гріх не може нас перемогти, ми перемагаємо гріх, силою Божою. Я сказав, що це буде продовжуватися і на небесах, і дійсно в об'явленні 5 розділ, 11 і 12 вірші говорять.
І бачив я і чув п'ятьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч разів по 10 тисяч, і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний Агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і честь, і славу, і благословення». На небі, брати і сестри, ось таке почув і побачив Іван. Побачив, каже, і чув. Я бачив і чув. Ми віримо цьому? Іван був в дусі, коли він був на острові Патмос, і Бог йому відкрив. І він побачив все, що робиться на небі. Яким гучним голосом славився Агнець Божий: «Достойний прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення». Давайте на землі достойно участвувати в заповіді Господній, щоб бути учасниками і небесної заповіді, там брати участь. Щоб удостоїтись це робити на небесах, нам потрібно правильно, не по традиції, не по інерції, участвувати в заповіді Господній на землі. Амінь. Помолимося Господу.